Київський аеропорт чергово перетворився на швидкісну трасу. Сьогодні тут змагались водії з різних куточків України. Спробували себе у швидкісному спринті, а вже завтра позмагаються у драг-рейсингу. Олег Матюшин на автозмагання приїхав з Івано-Франківська. Тут він не один. Приїхали спортивною командою. Хлопець зізнається, з дитинства у нього була пристрасть до швидкості. І от уже майже 4 роки Олег втілює жагу до драйву у реальність. Разом із командою намагається не пропускати жодних автоперегонів. По можливості стараємося сприймати в усіх можливих по фінансах, що нам дозволяє. На даному місці Хмельницьку ми, в принципі, не пропускаємо ні одного змагання вже 3 роки. Стараємося їздити гарно. Швидко, і ми, в принципі, на кожних змаганнях беремо якесь призове місце. Анатолій з Хмельницького у автоперегонах бере участь не вперше. Цей автомобіль йому дістався від батька. Деякі оновлення і авто радянських часів перетворилось на машину для перегонів. Я виріс цим автомобілем. Це автомобіль мого батька, ну, покійно вже. Він з 82-го року, можна сказати, що дійсно я з ним виріс. Я ще був таким маленьким, як я почав на ньому їздити. Тут дуже багато переділок, від двигуна до трансмісії, ну майже все. Ну, покататися то багато просять, ну, покататися одно, а і кататися треба отак, тут, а не по місту і наражаючи других на небезпеку. Олександр також з Хмельницького. Каже, на своєму улюбленому авто їздить чи не щодня. Сьогодні випробував його у перегонах. Цікаво, адреналін, швидкості, інші машини. Ну, якби просто воно цікаво, воно затягнуло і все. Автофестиваль Race Party проходить вже 8-ме. Організатор перегонів Володимир Огойко каже, кількість учасників така ж сама, як і минулих змагань. Щоправда, цього разу з'явились нові обличчя, як от учасники з міста Рівного. Також, за словами організатора, є певні обмеження щодо участі в перегонах. Людина обов'язково повинна мати посвідчення водія для того, щоб приймати участь. Його автомобіль повинен бути справним, в автомобілі повинен бути обов'язково поліс цивільного страхування. І в принципі, більше таких обмежень немає. Тобто будь-хто може прийняти участь в цих змаганнях. Водії ганяють, а правоохоронці слідкують за порядком, бо, кажуть, безпека понад усе. Поліція буде долучатися до подібних заходів завжди. Також це є певною мірою зменшення кількості правопорушень в місті. Тобто цим самим організатори виносять всі можливі правопорушення з міста за межі міста. Тому що є певна категорія людей, які полюбляють швидкість, які полюбляють екстремальний спорт, їм потрібно десь реалізовуватись. Тому організатори даного заходу роблять велику справу тим, що виносять ці правопорушення за межі міста. Подібні змагання організатори проводитимуть і далі. Вже взимку планують організувати наступні автоперегони. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.